мені зараз на ходу. Thank you.
Шановні присутні, лунає державний гімн України. Дякую.
Thank you.
Давай, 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 давай
Закінчилась перша чотирьохзначна між командами Харківська Сокола та Самбер. З рахунком 20-29 на користь команди Самбер.
Yeah!
Перший клуб отримав Євгенка Гатова, номер 23, команда «Харківська Сокола». Третій клуб отримав Максим Лиса, номер 17, команда «Сандер». Заміна у складі команди «Сандер». Номер 8, Олег Лузевчик. Балочки, голосу, голосу, чудово.
Перший шоу отримав Петро Мартинов, 24 команда Харківського Соколу. За війнами складу команди Сандер, нагадач полотенця Олексій Канатрій, номер 88. Остання хвилина, друга чверть зустрічі. Два очки сьогодні за Максим Ожегло, номер 11.
46 на користь команди «ПК Сандер». Thank you.
Перший шоу отримав Олексій Конопник, номер 88, команда «Сандер». Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
3 очки для команди приносить Анатолій Конєв, номер 23. Четвертий клуб отримав Григорій Попов, номер 30, команда «Харківська Сокола». Третій клуб отримав Олексій Тимофей, номер 88, команда «Сандер». П'ятий клуб отримав Григорій Колтуков, номер 30, команда «Харківська Сокола». За ім'ям у складі команди «Харківська Сокола» на медалі вважається Олександр Кравчук. Олександр.
Закінчилася зустріч між командами баскетбольних клубів «Харківський Сокол» та «Самбер». З рахунком 87-82 перемогу одержала команда «Харківський Сокол». Дякую за увагу.